Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Коли ми говоримо про військових Збройних сил України, ми не задумуємося над тим, вибачте, що вони самі безправні люди в усій Україні. Вони взагалі не мають прав. По нинішні закони України прирівняли військових фактично до кріпаків царських колись часів. Військовий не має права балотуватися. Військовий не має права займатися політикою. Військовий не має права купити собі певні речі. Військовий не має права переміщатися з пункту в пункт України без особливого паперу. Військовий не має права виїхати за кордон. Військовий не має права. Десятки переліків того, що не має права зробити військовий Збройних сил України. Що це? А я скажу, що це. Це саме негативне явище в Україні на даний час. Тому що порівнюючи з арештантом українським, який сидить в СІЗО чи в тюрмі, військовий взагалі безправна людина. Зовсім безправна. Арештант в таборі українському, в тюрмі українській, в СІЗО українській має в сотні разів більше прав, чим військовий ЗСУ. І про це ніхто не думає, фактично ніхто не каже. Кажуть одиниці. А український народ хаває це все, як завжди, і мовчить. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, до нової зустрічі.